це практично найвища точка в Теребовлі, звідки можна побачити старе і нове місто. Так виглядає відновлена ратуша у Теребовлі. Її історія бере початок з кінця 18 століття, коли місто перебувало під владою Австро-Угорщини. Будівля спершу була резиденцією місцевого старости, у ній засідав магістрат, а до 1890 року тут розмістили польську школу. На той час вежа на ратуші була дерев'яною, під час Першої світової війни її було зруйновано. Пам'ятку декілька разів перебудовували та ремонтували. Остання реконструкція тривала 4 роки. Відновили хол і сходову клітку. Волонтери власноруч відчистили стару цеглу, якій вже понад 100 років. Вежа була, оглядовий майданчик також був, але він був в жахливому стані. Сходи були прогнивши і стінки були в аварійному стані. Тому міська рада прийняла рішення, власне, братися за реконструкцію. Годинник, який показував час на ратуші з 60-х років минулого століття, тепер як експонат. Часомір виготовлений майстром Анатолієм Чайком. Всі деталі вироблені вручну. Згадує, як допомагав батькові майструвати син годинникаря Олександр. Ці цифри з ебоніту, такий матеріал, а стрілки алюмінієві він сам виготовляв. Механізм знаходиться у мене далеко, не один із фрагментів. Він сам виготовляв своїми руками, з куска металу. Зараз у ратуші туристично-інформаційний центр, а на висоті 36 метрів відкривається краєвид на все місто та його архітектурні пам'ятки, серед яких Теребовлянський замок.